можуть українці мати подвійне громадянство, а то й більше. Київський міжнародний інститут соціології опитав понад 3 тисячі українців, з яких більше половини вважають, що громадянство має бути єдиним. 27% стверджують, що українці мають право отримати подвійне громадянство з будь-якою країною. У той час як понад 17% опитаних проти отримання російського громадянства. Подвійне громадянство на Україні заборонене. Однак жодних санкцій за порушення не передбачено. Та у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про правове забезпечення подвійного громадянства українців. Що з приводу цього думають народні експерти, ходімо дізнаємося. Я за. А чому, можете сказати? Тому що це розширяє наші можливості. Можливості до пересування, можливості до європейського перебування там і десь в світі. Дуже погано. А чому? Якщо ти громадянин України, ти повинен приймати своє. Ну, а якщо людина переїхала з іншої країни, має громадянство іншої країни, а тепер живе в Україні? Ну, це обміняла свою країну, батьківщину. Якщо в нього є така можливість мати громадянство іншої країни, якщо в нього є привод до цього, може, в нього там нерухомість є, ще щось, то нехай буде, що. Положительно. А чому? Ніякої дискримінації ні. Ну, чоловік захотів, то 3 громадянства, хоче одне. Туда поехал, сюда. Ну что здесь? Он должен быть вольным. Да. Ну вот, как бы хочется тоже поехать в Россию, российское гражданство иметь. Хочется там, чтобы не только у меня украинское было гражданство. Я за это, чтобы у нас не только украинское гражданство было. Чему вы за? Потому что я не украинка, и мне интересно иметь свое гражданство той страны, где я рождена, и тот язык, сказать, который я знаю. Речь идет о Литве. Речь идет о Литве. И разницу не хочу даже говорить между Литвой и Украиной. Я рахую, что потрібно таке, щоб було. Це дає можливість більш вільних умов для розвитку людини. Позитивно. Тому що буває, деякі люди виїжджають до інших країн, там живуть, працюють, а втрачати українське громадянство не хочуть. Ну, як для мене, то мені не потрібно второе гражданство. Тобто мене цей питання не інтересує. Хоча от зараз згадала, що дочка моя говорила про те, що було б, ну, тобто, неплохо мати второе гражданство. Закон же ж не приймають на год, на там, місяць, все. А ситуація ж може змінитися, поэтому. Ну, я не спешил этот вопрос решать сейчас. Ну, так это же ограничение свобод. Почему только 2? Можно и 3, наверное, и 4. Почему не 4?